фільмів дуже багато зробили в 2014-2015 роках. Дуже багато. Як би там нас не критикували, але і волонтерські організації, і спілки воїнів АТО різного напрямку, навіть якщо там є 2-3 чоловіки, все рівно вони вклали, скажімо, зробили свій план. Держава зробила теж перший крок до об'єднання. І указом президента України створено координаційний центр воїнів АТО, який набирає оберти і починає помаленьку працювати. Ми з вами маємо право тут на місці самостійно прийняти рішення і внести пропозиції державі про те, яким чином скоординувати ці всі дії. Але я впевнений і повністю підтримую голову обласної ради, що потрібно об'єднуватися. Хлопці хочуть здоров'ятися, хлопці хочуть проходити психологічну реабілітацію, але вони не хочуть їхати в центральну східну Україну, звідки вони тільки повернулися. Тому що, наприклад, згідно указу, кожна демобілізована людина повинна пройти психологічну реабілітацію. І якщо ми не посприяємо тому, щоб вони проходили тут на місці, в цьому буде виникати навіть корупційна складова, тому що якщо є щось обов'язково, значить ми повинні будуть видавати якісь довідки, щоб пройшла людина, не пройшла. І я буду просити, щоб ви сприяли, щоб волинські державні санаторії подавали свої дані на тендери і вигравали. Вертаються солдати з фронту. Люди, які захищали Україну, які хочуть міняти цю Україну, це добровольці. Вони хочуть прийняти участь у роботі міста. Вони їм набридли так само ці схеми земельні, ці схеми з бюджету. Ну, це все, що робиться в нас в Україні, що робилося останні 20 років, до чого вони перебудуться. Наша міська влада відмовляє, вторично відмовляє цим людям в участі в управлінні міста. Значить, ви всі ділите тут землю, хочете впливати на владу, хочете ще щось. Скажіть, будь ласка, я не почув на одного слова, як ми маємо допомогти тим, хто там, і сім'ям, перше, загиблих і ранених, а ви хочете землю, владу і все далі. От, а ті прийдуть, їм нема і не треба, ми доручимо. Розумієте, об'єднайтесь, вас зібрали, об'єднайтесь, вас 30 організацій, не знаєш, до кого зайти.